У Дніпровській єпархії Православної церкви України прокоментували свою позицію стосовно нещодавних протистоянь між почесним патріархом Філаретом і новообраним головою Православної церкви України Єпіфанієм. Єпископ Дніпровський і Криворізький Симеон закликав вірян бути спокійними та єдиними. Він зазначив, що Дніпровська єпархія буде солідарна з єдиною Православною церквою України. За словами владики, будь-які заяви про відновлення патріархії під проводом Філарета наразі не мають жодного юридичного фундаменту. Адже у грудні минулого року об'єдналися представники трьох православних українських церков – Київського патріархату, Автокефальної церкви та Московського патріархату, які створили єдину православну церкву України. Церква є єдина, вона вже сьогодні обрана з предстоятелем, митрополитом Епіфанієм. Ми отримали цей довгоочікуваний Томос, ми отримали свою незалежність церковну, посіли 15-те місце у спілкуванні православних церков, і тут ми всі єдині. Через те, коли багато тлумачить, що ось заява патріарха Філарета, мовляв, буде чинити розкол і все інше, цього не відбуватиметься. Дніпропетровська єпархія є солідарна з усією українською церквою. Якісь його висловлювання, вони не впливатимуть на хід подій, яким сьогодні живе Церква Христова. Не впливатимуть. Церква є монолітна, церква є єдина, і цьому я свідчу як єпископ Дніпропетровський і Криворізький.